Давайте подивимося на цей стенд симуляцію, де можна управляти станцією космічної управління космічною польотами. Давайте ми попробуємо запустити супутник. Звідки будемо запускати? Будемо запускати з Куру. Для того, щоб її запустити, нам потрібно вибрати висоту і широту. Ну, я вибираю навмання. Задати, скільки нам треба. Ага, тут не можна задати. Окей. Ну що ж, вибрали якусь висоту, швидкість. Швидкість завелику. Давайте зменшимо швидкість. Наприклад. Ну що, пуск. Дивимося, що відбувається. 20 секунд до запуску. 15. Це швидкий супутник вилетить з земної орбіти. Ну що ж, можна зробити ще одну спробу. Давай так. Що тепер? Знову швидкість велика. Ну, не буде з мене запускач супутників, значить.